депутат України. Хотів би всім вам подякувати за те, що ви сьогодні зібрались і правильно сказали керівництво, така ж побратими, що тільки в єдності, тільки в мощному відповіді ударом на удар ми зможемо перемогти цього ворога. Ворог, який коварно називав себе своїм нашим братом, який забув про хто є хрестив і хто їм пупом навчив. Ворог, котрий зараз питається сказати, що ми не держава, ми ніхто. Тому ми сьогодні всі разом станемо на захист нашої держави, нашої України, нашого майбутнього. Слава Україні! Друзі, сьогодні був початок відкритого діалогу з суспільством. Я хочу, щоб кожен сумчанин зрозумів, що оборона нашої країни – це не тільки Збройні Сили України, прикордонники, Служба безпеки і поліція. Оборона нашої країни – це кожен із нас. І ми маємо стати на захист цієї країни, цієї області, цього міста, якщо потрібно буде. Останні новини дуже бентежать всіх, не тільки там людей без бойового досвіду чи з бойовим досвідом. І ми маємо цей страх перевести в конструктивну дію. Починаючи з наступного тижня, громадські організації спільно з державною владою і, власне, різними силовими структурами будуть запускати ряд ініціатив, які будуть направлені на залучення широкого кола населення до різноманітних ініціатив. Ми в Сумах запустимо масові курси по домедичній підготовці. Ми всі разом перевіримо з вами бомбосховище, щоб кожен сумчанин знав, де біля його житла, роботи знаходиться бомбосховище. Ми запустимо соціальну рекламу, де буде розповідати, що покроково робити кожному з нас, пенсіонеру, дитині, підлітку, дорослому чоловіку, якщо у нас в Сумах почнеться бойові дії, якщо до нас почнуть прилітати міни, снаряди, артобстріли, вуличні бої і так далі. Ми наш страх маємо перевести в конструктивну дію. На сьогоднішній день Україна найсильніша за весь час існування. Нас підтримує світова спільнота. Ми забезпечені сучасними зразками зброї. Я пам'ятаю 13-й рік, як хлопці в шльопанцях, в шортах і з автоматами один на трьох бігали навколо Слав'янська. На сьогоднішній день у нас є потужні збройні сили. У нас формується територіальна оборона в більшості обласних центрів, включає місто Суми. У нас потужна розвідка і контррозвідка. У нас патріотично спрямована поліція, яка допомагає нам в наших ініціативах. І, власне, ми маємо допомагати їм в їхніх ініціативах. В 13-му році не могло нам навіть приснитися в чудовому сні, що ми будемо з працівниками правоохоронних органів стояти пліч-о-пліч, захищаючи цю державу. За 8 років ми зробили надзвичайно багато. І на сьогоднішній день ми маємо зробити ще трошки більше. Ми маємо об'єднатися. Східний корпус, правий сектор, обласна рада, міська рада, політичні партії, громадські організації. Ми маємо винести наші чвари за дужки. Ми маємо стати єдиною нацією. Для того, щоб ми показали агресору, що вони тут не пройдуть. Кожне місто Сумської області стане для них грозним 94-5 років. Ми будемо боронити цю землю.